Mathieu. Активіст громадської організації «Безпечне місто» Юрій Головчук пішов жити у ліса. Четвертий день вже живу в лісу. От привезли сьогодні мені карту з інтернетом 3G. Постараюсь вам залити сьогодні це відео, для того, щоб ви побачили і узнали, що произошло. Таким чином він переховується від патрульної поліції, яка, з його слів, погрожує йому через активну громадську позицію та критику діяльності копів. Мер Білгород-Дністровського подало у відставку, а Лагінок не змогла спрацюватися із місцевими обранцями, які зривали та ігнорували сесії. У відповідь минулого тижня мер заблокувала депутатів у сесійній залі. Зовні чергували міцні хлопці – працівники фабрики, що належить самій Гінок. Конфлікт у Білгород-Дністровському тривав більше півроку. Камінням зіткнення стало питання питної води та тарифів. Про рішення піти у відставку Алла Гінок повідомила у Фейсбук. Самооборона. Кому в Україні можна себе захищати, а кого за це саджають до в'язниці? 2 роки тому Одесу шокувала бійня у придорожному кафе вдалі Аджон. 2 трупи, 2 поранених. Один з них – Сергій Панкратов. Як ви самі кваліфікуєте свої дії тоді в цьому кафе вдалі Аджон? Необхідна оборона. Розборку по секундах засняли 4 камери кафе. До Панкратова ось він з товаришем. Підходять 4, б'ють першими – рукою, потім кийками, кілька ударів ножем у ногу, далі постріл в упор у голову. Лише після цього Панкратов стріляє у відповідь, влучає у 3 опонентів. Для 2 рани смертельні. Здавалося б, очевидна самооборона. Я тоді був на місці подій, наскільки я пам'ятаю, в лікарню ми приїжджали, і там уже в лікарні возле вас був конвой. Тих моментів я не пам'ятаю. Тому що були не в сознанні, так? Да? Ну, звісно. А виходить, під стражу ви уїхали прямо із лікарні? Так, взяли і увезли. Не дали не долечиться, нічого. От як є, приїхали, взяли, відвезли. У вас були проблеми зі здоров'ям, поки ви знаходилися в СІЗО? Вони і зараз є проблеми. Головні болі, давлення. Много там моментів. Ну, ніхто не збирається ні лічити, ні вивозити, ні оказувати нікому допомогу. Я бачу, у вас шрам на лбу, це після тої перестрілки, так? Да? Ну, це так, да, травматичного. Панкратов під вартою вже 2 роки і 8 місяців. Він єдиний учасник бійні, якого судять. Прокуратура вимагає довічного ув'язнення. Чорстве відношення до судів людей. І чиновницьке відношення, небрежне. Не хочуть вникати в старі установки. Я 10 років суддею проработав в совєтські часи. Ну і тоді виносили оправдательні приговори. Я за 10 років оправдательні приговори виніс. Ну не в таких ситуаціях. По необхідній обороні ті случаї, які проходять по пресі, по телевізію, по інтернету, вони єдиничні. Виходить, захищати себе можна не всім. Панкратова слідство вважає кримінальником. За нього ніхто не вступається. Панкратов сидить. За відомою справою Грациотова слідкувала преса. Він лишився на волі, хоч і судився 8 років. Сергія Стерненко захищає його слава і нардепи. Для нього норми самооборони працюють. Нету справедливості, от все. Не працюють закони. Скільки людей отак от страждає, сидить. Уйн. Логіка системи зрозуміла, але чи законна така вибірковість? Хто і що зливає в море? В Одесі створили комісію, яка обстежить мережі ливнівок та каналізації від польського спуску до військового звозу. До комісії входять 10 спеціалістів. Представники організації «Міські дороги», адміністрація морських портів України, міська каналізація, департамент міського господарства та державна екологічна інспекція. Очолить комісію віце-мер Андрій Котляр. Рідину незрозумілого походження у водах порту помітили кілька днів тому. Ось така от красота.
Того ж дня нечистоти зафіксували і на пляжі Ланжерон. Я захожу в воду, и мне становится противно. На меня брызгают дети, я говорю, так, подождите, не надо. Я начинаю, у меня очень хорошее просто обоняние, хорошее, нюх хороший. Я такой нюхаю и понимаю, что что-то не то. Я начинаю у себя в голове перечислять все возможные причины такого аромата. И я понимаю, там сероводород. Нет, подождите, это вроде как в августе, и он пахнет тухлыми яйцами. Это точно не сероводород. Я начинаю думать о водорослях. Точно не водоросли, я вырос в морском городе, я знаю, как пахнут и даже воняют гнилые водоросли. И даже рыба там, да, которая может там запутаться в водорослях. Это не оно. Но оно реально пахнет, извините меня, канализацией. Я беру эту воду вот так вот, еще зайдя вот так по колено, нюхаю и понимаю, ну это что-то вообще, извините за выражение, капец, да. То есть там, ну реально смрад стоит фекалий. Тож, що це було і хто зливає нечистоти в море, і має з'ясувати новостворена комісія. 27 червня звіт представлять меру. А ось що про якість морської води думають самі відпочивальники – пляжне опитування редакції. А ви чули про те, що нібито якісь нечистоти зливають у море тут на Ланжероні? Звісно, да, звісно. І все одно купалися? Да. А не відчули, що стан води якийсь не такий? Нет, вроде. Воняет сильно. Вы чули, так, запах? Очень воняет. Вы тут первый сегодня? Да, сегодня здесь первый раз, но воняет очень сильно. Скажите, купалися? Купалися. Як вода? Вода просто супер, огонь. Я маю на увазі стан. Не відчули якийсь неприємний запах чи щось? Ні, в отличие від прошлого разу, вода очень супер, кстати. Від якого? Ну, неділю назад ми були, було море очень грязне, видать, після шторму, може бути. Ми не місцеві, ми вперше тут на пляжі і, в принципі, на село Штови. А ви купались вже? Так. Да. Всі купаються, і ми купаємося. І як, не відчували якогось запаху? Запаха каналізації не чувствується, ні. Ми чувствуємо. А, ви чувствували? Ви відчували? Соль. Просто навіть створили комісію, зараз будуть розслідувати, що там... Розслідувати завжди треба. Якщо сливають, треба наказувати. Відповідь один. В Україні закінчилася основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання. Цього року тестування написала рекордна кількість абітурієнтів – 335 тисяч. Але з них кожний сьомий не набрав необхідну кількість балів. Щодо Одеської області, тут працювало 97 пунктів ЗНО. Тестування склали 19 тисяч 646 абітурієнтів. Приблизно 800 людей не прийшли на іспит. Українська мова та література – тренд ЗНО. Це обов'язковий предмет для вступу в будь-який універ. Далі йдуть історія та математика. Їх в Одеській області склали близько 8 тисяч абітурієнтів. ЗНО з англійською обрали 6,5 тисяч людей, а ось іспанську – лише троє. Максимальну кількість балів – 200, в регіоні набрали 11 абітурієнтів. А щодо епік-фейлів, то в регіоні під час ЗНО вилучили 35 мобільних телефонів та 2 шпаргалки. 20 абітурієнтів проспали тестування і ще 29 забули необхідні документи. Подати апеляцію на умови проведення тестування, наприклад, шум за вікном або огидна якість аудіювання, можна було виключно одразу після іспиту. В Одеському регіоні жоден з учнів такою апеляцією не скористався. Щодо суто результатів, оскаржити їх можна протягом 5 днів після оголошення. Почему нужно именно в день проведения? Потому что, чтобы мы успели опросить и персонал, пока он не разбежался, и и тех, кто был на пункте тестирования, в том числе и участников тестирования. Мы выборочно делаем обзвоны, спрашиваем их впечатления о тестировании. А сейчас ребята, когда они увидели свои результаты, они подают апелляцию уже на результат, но это подается в украинский центр. То есть уже Одесский региональный к этому не имеет ни малейшего отношения. Там на Киев надо подавать апелляцию. Значит, на данный момент в украинский центр подано уже около 500 апелляционных заявок. Для тих, хто не зміг взяти участь в основній сесії ЗНО, буде додатково з 2 по 11 липня.
Леха, скажи, що за трюк ти нам зараз покажеш? Варіо кікфліп. Давай. Сьогодні в Одесі вперше проходить чемпіонат України зі скейтбордингу. І я не встигаю за цими усіма хлопцями. Вони крокують центральними вулицями міста і направляються до парку Шевченка. Бо змагання будуть проходити саме там. Планується, що буде усього близько 300 учасників. Буде джем-сейшн, так званий, та бест-трік. Це дві номінації. Учасники від 10 до 40 років. Загальний призовий фонд – 12,5 тисяч гривень. У першій номінації «Джемсейшн» за перше місце дають 5, за друге – 3, а за третє – 1,5 тисячі. Переможець найкращого трюку у номінації «Best Trick» отримає 3 тисячі гривень. На майданчику загалом одні хлопці. Дівчаток я майже не бачила. Нещодавно поспілкувалася із Сонею, якою 10 років, але вона не бере участь у цих змаганнях. Я взагалі сама перший раз стою на скейтборді і зараз спробую прокатитися. А что по теркам? Ну, если там кто-то упал и кто-то в кого-то врезался, там не заметил тоже, бывает вот такое, врезаются случайно. Случайно или специально? Случайно, понятное дело. А какой твой best trick, на твой взгляд? Что это за трюк может быть? Хардфлип в 7 ступеней сегодня. А сможешь нам показать? Здесь нет, могу вот здесь показать. Ну, давай. В этом году решили провести в Одессе, потому что 6 лет подряд до того мы проводили в Киеве, и в принципе это уже многим людям приелось и захотелось чего-то нового, но а учитывая то, что в прошлом году в Одессе появился такой замечательный скейт-парк, это самая лучшая скейт-парка Украины. Скейт-парк Одессы действительно самая лучшая площадка, самая большая, самая качественная. Мы видим, сколько сегодня молодых ребят участвуют, сколько увлекаются уже более профессионально этими видами спорта. И мы рассчитываем, что в других районах города, на очереди Киевский район, на котором мы хотим возобновить существующую площадку, ну и в дальнейшем и в Суворовском районе, и в Малиновском, также мы рассчитываем, что появятся такого рода площадки. Редакция.